Тур де Франс дуже простий. Кожного дня новий етап велогонки. І так 21 день. Якщо ви зможете вийти за межі болю і страждань, тоді, можливо, у вас з'явиться шанс перемогти. Тур де Франс – це те, про що ти мрієш з дитинства. Участь у Тур де Франс – це завжди тиск. Це нелегко. Перемога на етапі тут – це, можливо, одна з найбільших перемог, які ви можете здобути за усю свою кар'єру. Мозок вибухає. Я навіть не мріяв. Щойно ви надягаєте номер, ви стаєте іншою людиною. 300 метрів! 300 метрів! Бо зрештою, моя єдина мета – це перемога. Коли все йде не так, як планував, з цим важко змиритися. У велоспорті завжди велике суперництво. І ви можете вийти з гри дуже швидко. Щоб перемогти, вам потрібно вийти за межі страждань. У той момент я думав, що це кінець. Я мусив залишити свій дім, залишити родину. Перемога на етапі вартувала б усіх цих жертв. Ми завжди балансуємо на межі, прагнучи перемогти. Ви солдати. Ви воїни. Ну ж, може, швидше. Ми велосипедисти. Ти маєш продовжувати крутити педалі. Саме так ми і зробили.